Сьогодні в країні відбувається чимало змін. Торкнулися вони й податкового законодавства. Так, наприклад, скасоване свідоцтво платника єдиного податку, змінилася ставка податків та порядок їх нарахування і багато іншого. Аби криворізьким представникам малого бізнесу простіше було зорієнтуватися в нових умовах, спеціалісти Муніципального центру послуг Кривого Рогу у рамках канадського проекту «Місцевий економічний розвиток міст України» запросили лекторів з Дніпропетровська та організували навчальний семінар. Власне, такі зустрічі вже стали традицією. Двічі на рік підприємців консультують з найбільш актуальних питань у сфері ведення бізнесу. На сьогоднішній день основна маса людей зайнята все-таки в підприємництві, і вони повинні розуміти, як правильно платити налоги. Много змінень, які вступили в силу з нового року, і много змінень, які появились в законодательстве в связи с сложившейся ситуацией в стране, поэтому мы приехали для того, чтобы проинформировать ваших предпринимателей по этому вопросу. И журнал, и газета «Частный предприниматель» и данные семинары являются очень большим подспорьем в моей работе. Я как частный предприниматель слежу за каждым номером этого журнала. И неимоверное количество полезной информации я для своей работы оттуда беру. Начиная от налогового законодательства и заканчивая законодательством в сфере торговли, в сфере общепита, так как я занимаюсь этими двумя видами деятельности. Дніпропетровські спеціалісти готові проконсультувати підприємців не лише у правовій сфері, але й пропонують варіанти розвитку бізнесу. Семінари безкоштовні та відкриті, тож будь-хто із наших бізнесменів може завітати та отримати корисну інформацію. Наступної осені усі бажаючі також зможуть скористатися такою можливістю.